Сьогодні в нашій школі особливе свято, тому зібралось тут гостей багато. Адміністрація, райбок, райрада, і нам шанована наша громада. Вітаємо щиро і нашу сільраду, гостям дорогим завжди у нас раді. Зібралися вельмишановні гості, керівництво району, керівництво області, люди, які небайдужі, які приймаються нашими проблемами, допомагають школі у її існуванні. Дуже приємно, що в залі знаходяться і учні сусідніх шкіл Вільшинської, яку ми завжди запрошуємо на наші свята, і Сковецької. Раді вас бачити. Дуже приємно, що сьогодні наше свято уквітчує присутність високопосадовців і наших прекрасних гостей, майстрів мистецтва із Києва Анатолія Несторовича Паламаренка. Громадський політичний діяч Олександр Олександрович Мороз. Звичайно, наша випускниця нашої школи Ніна Шаварська. Хотів би за дорученням шкільного колективу, за дорученням учнів, за дорученням батьків, учителів, щиро подякувати, вручити подяку сільському голові Калинцівської сільської ради Гаві Василю Олексійовичу за розуміння шкільних проблем, сприяння у втіленні в життя освітянських проєктів, все більшу надійну підтримку. Сільська рада, очолюваний ним депутатський корпус, на утримання школи перерахувала 700 тисяч гривень. Дякую вам. Дякуємо нашим спонсорам, дякуємо нашим жителям, які тут живуть, які вкладають ці кошти невеличкі, але вони, як кажуть, акумулюються і врешті-решт за рішенням депутатів ідуть в першу чергу на освіту, тобто на школу, на культуру. Ми маємо на сьогодні, я це кажу з гордістю, два колективи культурні самодіяльниці, які мають звання народних в Калайдинцях і в Клепачах. Хіба це погано? Ми маємо той колектив, який нещодавно, буквально 2 тижні тому назад, завоював перше місце на конкурсі фольк-музик в Оксани Пекун. Це клепачівський колектив «Берегиня», і, мабуть, бачила вся Україна. Ми гордимося цим і хочемо, щоб гордилися і вами, хто навчається в цій школі, хто підростає, щоб ви представляли нашу землю, наш край, наших людей. Ми дуже багато запланували в цьому році. Ми сьогодні вже приїхали не з пустими руками. І той автобус, і той майданчик, і майданчик для діток у дитячому садочку, і тренажерний зал, і телевізор, і 3G-принтер, які діти, я думаю, сьогодні вперше побачили, я в тому числі вперше його побачила. У нас є що сказати, але дякую за це все депутатам Верховної Ради, обласної ради і депутатам районної ради, які розуміють, підтримують, і завжди ми знаходимо спільне порозуміння для того, щоб наша освіта, в частності Калайдинцівська школа, розвивалася, знання примножувалися, і наші діти були найкращими в світі. Тож дозвольте виконати мені почесну місію. І від усіх тих людей, які причетні до придбання цього автобуса, вручити ключі директору школи. Дякую.
Хочемо спасибі ми сказати від учнів і батьків, педколективу, від нас усіх подяку передати за те, що вже здійснилась наша мрія. А ця мрія – новий шкільний автобус, який щоранку буде возити галасливих дітей до цього прекрасного храму знань. Їм храним і наставляємо, їм вірі благополучить, путь свій завершивши. Хочеться вам і турботи впочити, приходьте до нас, ми будемо з вами дружити. Я дам. Я там погратися своєю машинкою та поділюся завжди апельсинкою. Учні нашої школи є постійними учасниками і переможцями районних спортивних змагань. У цьому навчальному році шкільна команда виборола перше місце у районній спартакіаді школярів з усіх видів спорту. Команди хлопців і дівчат є багаторазовими чемпіонами району з баскетболу. Займаючись спортом, я продовжую традиції моєї родини. Мій дідусь протягом багатьох років був членом місцевої футбольної команди «Зеніт», а й мій тато – її капітаном. У цьому навчальному році команда нашої школи виборола перше місце в районі з міні-футболу та шахів. Майданчик зі штучним покриттям дасть змогу школярам зійти до нові спортивні вершини. Дуже вдячний владі району, області, депутатам, колегам різних рівнів, які шанують освіту. Громада якраз Павлівчинської сільської ради, на чолі з головою, на чолі з директором школи, на чолі з всіми тими, хто тут працює і живе, якраз і є спроможним, бо вона за себе заявляє постійно. За себе говорить і про себе не дає нікому забути. Фотоальбом «Бубни на перехрестях доріг». Про бубни, які були декілька століть назад. Дякую. Для вас. Такий фотоальбом про художників міста, про музей школи. Такий фотоальбом буде не лишній. І отакий фотоальбом для вас. Уроки фізкультури – наші найулюблені. Завдяки їм ми ростемо здоровими, спортивними, виносливими, займаємося різними видами спорту. У цьому залі ми продовжуємо розвивати фізичну підготовку, легкоатлетичні здібності, щоб зміцнювати здоров'я і досягати нових вершин. Ми дуже вдячні всім, хто приклав руки для того і розум, і кошти, щоб мали ми отакий спортивний тренажерний зал. Він складається тут із 5 тренажерів поки. Перший тренажер – це бігова дорожка. Вона запрограмована чітко на роботу. Тільки стаєш на ту бігову дорожку, вам не тільки показують вагу, ріст, але й показується процент жирності. Бо там пише, скільки, яку вам швидкість треба включити для того, щоб ви працювали. Другий тренажер – це еліптичний тренажер, або я називаю його лижний. Ось на ньому працює зараз учень. Чітко показується пульсометрія дитини, от людина, яка працює. Працюють м'язи ніг, спини і рук одночасно. Слідуючий тренажер – велотренажер. Робота ніг, тоді йдуть обов'язково сустави колінні, дуже корисні. Тоже чітко на моніторі показано – пульсометрія, навантаження. Необхідно збільшити навантаження, ставиться і магнітом вжимається задній блок, і він тоді важче йде. Робота ніг. От, і піднімання ніг, розвиваються м'язи голені, бедрені м'язи, от, чітко розвиваються. Другий – робота плечового поясу, от,
навантаження йде, будь ласка, по силі, додаємо лебісточки і вони нагружаються. І третій – це м'язи грудей і поясниці, робота, штанги, розвиток рук, м'яз рук і грудний. На прес. Раз. От, м'язи живота. Тепер на руки, на вузькі. І круг, круг спеціально для спини. Став. Спина дуже корисний, повертайся. От, руками чітко тримаємося, плечовий пояс не рухається, рухається тільки поясниця. Піднімання і опускання ваги. Тільки з разів. Тут операція от, на прес, поясниця, спина, будь ласка. І руки. Станова сила. Опускаємо. Там робота ніг. Стоять амортизатори, що дуже-дуже йде нагрузка і розвиток ніг. Це перший тренажерний зал у першій школі нашого району. Але це не останнє. Дякуючи підтримці депутатам обласної Верховної Ради, в частності цей зал придбаний за рахунок державного бюджету, дякуючи нашому народному депутату, який тут присутній. І я вважаю, що ми повинні над цим працювати, тому що в нас опорні заклади і Новооріховський заклад обов'язково буде мати такі тренажерні зали. Я навіть не очікував, що воно настільки тут і впишеться, і буде абсолютно нормально. Я ж і приїхав не з пустими руками, я м'ячі в спортзал привіз, от якраз передам. Тут і волейбольний, і футбольний. Без таких наших спільних унікабельних дій ми цього нічого не досягли. От, наприклад, депутат обласної ради Сукопар Лариса Іванівна, яка вкладає кошти, дякуючи їй, сьогодні ми і будуємо майданчик. Але перш за все дякуючи Гаврі Василю Олексійовичу з вашими депутатами. Тому що кошти 300 тисяч, якби ви не виділили з сільської ради, то в нас перспективи будівництва ніякого майданчика не було. Але Лариса Іванівна з обласного бюджету підтримала нашу пропозицію і теж практично 300 тисяч коштів теж виділила на майданчик. І, Лариса, я вас запрошую. Тиховичу Володимиру Євгеновичу, це депутат районної ради, його сьогодні немає, наш лісник, який ніколи нічого не відмовляє, ніколи нічого не відмовляє. Є така депутат районної ради, голова фракції «Батьківщина» Гребінник Тетяна Андріївна. Маючи депутата Верховної Ради по цьому округу Богдана Руслана, вона, як сказати, вона регулює процеси всі щодо виділення коштів з державного бюджету, співпраці з нами, і тому спільні наші дії приводять до того, що, от, наприклад, на майданчику шкільному стоїть шкільний автобус. Тому, Тетяна Андріївна, за вашу надію. Вручити грамоту нашу спільну, Стасовському Василю Івановичу, депутату обласної ради. Допомогу медичну, хто в ній нуждається, дай Боже, щоб ніколи
є такий колега Юрій Вікторович, який своїм колективом завжди допомагає навчати дітей по своєму напрямку. Тому ми вам щиро дякуємо. Онищенко Діана Вікторівна, благодійна мама, яку ми сьогодні трішки і подаримо, теж дуже вам дякую. Наші школярі матимуть змогу тренуватися у новому, обладнаному сучасною технікою тренажерному залі та займатися футболом на полі і штучним покриттям. Тож слова подяки линуть до Руслана Богдана, народного депутата України. Андрія Пісоцького, заступника голови Полтавської обласної державної адміністрації. Тетяни Качененко, голови Лубенської районної державної адміністрації. Ларисі Сухопар, депутата Полтавської обласної ради. За наш новий дитячий майданчик дякуємо Сергію Солов'ю, депутату Полтавської обласної ради. Різуненко, депутату Лубенської районної ради. Тетяні Качененко, голові Лубенської районної державної адміністрації. Юлії Білокінь, начальнику відділу освіти, молоді та спорту Лубенської районної державної адміністрації. Унікальні класи, гарно оформлений вестибюль, спортивний зал, прекрасний тренажерний зал. Площадки. Тут діти відчувають, що вони у себе вдома. Це дуже добре, по-перше, і по-друге, вони будуть тягнутися, тому що вони відчувають, що тут краще, аніж навіть вдома. Тому це те, що зберігає єдність села і зберігає село як таке. Це принципово важливо для України, особливо в сьогоднішній час. Школа прекрасна, все прекрасно, настрій прекрасно, натхнення в нього є. В нього є постійно якісь ініціативи, бажання, бачення. Ну, це просто супер. Я дуже щасливий, що ця школа входить, по-перше, в мій округ, що Сергій Іванович, у нас склалися такі прекрасні стосунки. І я гордий, що в нас такі в країні люди є. Каладинцівська школа для мене – це сучасний, креативний, творчий, відповідальний керівник навчального закладу, надзвичайно потужний педагогічний колектив, здатний виконувати будь-які завдання і творчо навчати дітей, і надзвичайно сучасні, патріотично виховані діти, які показують найкращі результати на рівні району, області і України. Каледицівська школа для мене, ця сучасна школа – це мрія мого дитинства. Я закохана в цю школу. Я лечу сюди, як на крилах. Багато-багато років вже триває тут наш проєкт «Незабутні зустрічі». І за ці роки тут скільки відомих людей побувало в нашій школі на творчих зустрічах. Я бажаю нашій школі довголіття. Нехай вона глибше вростає корінням у землю і вище кронами до неба. Каладинцівська школа для мене, перш за все, це виховання дітей. Це показник
того рівня знань, які мають діти в цій школі. Все залежить від директора чи від голови, так само і в цій школі. Директор на своєму місці, педагогічний колектив згуртований. Ну, це одна з найкращих шкіл Полтавської області. В цю школу вкладено багато коштів, як районних, обласних, так і державних коштів. Звісно, було в малій школі не можуть бути 3D-принтера, не можуть бути інтерактивних дощок, тому що на це все не буде вистачати коштів. В цій школі все є, ця школа буде розвиватися, і за такими школами майбутнє. Калайдинцівська школа є прикладом патріотичного виховання підростаючого покоління. Я щиро вдячний директору школи, його педагогічному колективу за ту роботу, яку вони проводять. Це дійсно заклад, який, ну, вартий підтримки всієї України.